Леонід до локдауну ставиться негативно, бо не все нині можна придбати. Ограничення по продажам хімії, ну, тобто средств, які необхідні. Транспорт, не знаю, вроде нормально ходять. Значить, нормально. Но все равно не то. Возмущению нет предела, как говорится. Ну что, переживем. У супермаркетах полиці з побутовою хімією заклеєні сигнальними стрічками. На табличках попередження, що товари не продаються. Те ж саме з іграшками. Проте Анастасія до цього добре підготувалася, розповідає, її син не засмучується. Он понимает, поэтому у него на Новый год Дед Мороз принес достаточно игрушек. Вот Миша хотел, мы сейчас должны были идти в магазин, но я сказала, что пока ничего купить нельзя. Поэтому мы ждем уже конца локдауна. Я пока ничего не ощутила, пока все, что нужно, есть, поэтому ничего такого нет критичного. В іграшковому магазині на дверях номер телефону. Цікавимося, чи можна щось придбати. Девочка, она фотографирует все мягкие игрушки, какие у нас есть. Пришлет мне, а я вам отправлю. Когда вы сможете подойти? Завтра. Фото надіслали, та це як онлайн-покупка. Відразу попередили, всередину крамниці не пустять. А ось у пані Олександри через локдаун суцільні проблеми. Треба замінити батарейку в годиннику, а майстерні не працюють. Где сидит один мастер, и в окошко ему там что-то можно подать и забрать. Закрыто. И вот проблема целое дело. Она элементарно такие часы механические завести не может. А поменять батарейку я не умею, муж не умеет. А мастеров найти тоже проблема. Не посидіти й у кафе. Заклади харчування працюють на самовинос і доставку. Вот, подходите, видите, телефончик висит. Звоните, заказывайте, я делаю и отдаю вам. Не так просто придбати і взуття. Якщо через інтернет, можна не вгадати з розміром, а звичайні крамниці закриті. Ні, у нас обуви дуже багато, і в онлайні все просто показати нереально. Поки не працюємо, до 25-го числа не працюємо. Проте деякі все одно працюють підпільно, як магазини одягу. Начебто все на замку, та когось із клієнтів у приміщення пускають. А вы скажите, во сколько вы можете, и мы подъедем. Да, я вам больше скажу, даже сейчас там девушка, я сейчас ей наберу, она вам может открыть, если вы хотите. У магазинах побутової техніки можна придбати телефон та ноутбуки. Все інше, якщо замовиш через інтернет, бо саме тут точки видачі товарів. Товар вибирають на сайті, роблять заказ і можуть прийти і забрати заказ. Є, да, також доставка. Крамниці з косметикою та ювелірні не працюють. А де ж купити панчохи? Цю тему досі обговорюють жінки. В звичному мас-маркеті. Перевірено на собі. Валерія Сімчихіна, Володимир Безоблюков, інформаційна програма «Дзеркало».